Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Золотистий стафілокок виявили під час перевірки навчальних закладів Понінківської об'єднаної тергромади Полонського району. Про це повідомив заступник директора державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр МОЗ України Ярослав Главацький. За його словами, перевірили 3 дитячі садочки, 3 школи та працівників їх харчоблоків. Золотистий стафілокок виявлено у кухарів Понінківського садочку номер 1 «Зірочка» та Понінківського НВК ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 «Гімназія». 12 досліджень води, які забезпечують названі заклади. Відхилень при цьому виявлено не було. Причому там дослідження проводилось і по показниках епідемічної безпеки, так звані бактеріологічні дослідження, і санітарно-хімічні дослідження води. Також було обстежено біля, по-моєму, 12 працівників харчоблоків на носійство патогенних різного роду мікроорганізмів. В 3 випадках було виявлено наявність патогенного стафілококу. Но я хочу заакцентувати, що це люди здорові, це не хворі люди, але вони можуть оці стафілокок в даному випадку виділяти в зовнішнє середовище. Тому такі люди підлягають відповідній санації. Працівниками управління державного нагляду за дотриманням державного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в області на місцях були підготовлені приписи керівникам садочків та школи, відповідно до яких кухарів відсторонено від роботи та направлено на лікування з подальшим повторним лабораторним обстеженням. Тільки після цього вирішуватиметься питання про допуск їх до роботи і продовження професійної діяльності, розповідає начальник управління державного нагляду за дотриманням державного законодавства Ігор Баланюк. По одному із цих закладів, названих, відповідь на припис, який надавали працівники нашого управління на місці, отримано. Працівник пройшов санацію, проведені повторні лабораторні дослідження, стафілокок не виявлений, тому без всяких застережень даний працівник може бути і вже допущений до роботи. Стосовно інших двох, на сьогоднішній день лікування вказаних працівників ще не закінчено. Чекаємо, після цього буде знову ж таки, надіємося, направлена нам інформація про повторне їх обстеження і буде вирішуватись питання про продовження їх роботи. Якщо ж проведене лікування не дасть результатів, то воно буде продовжено до повністю відсутності даного збубника, тобто стафілокока золотистого в організмі працівників. Навчальні заклади ж працюють у звичному режимі. Ніхто з дітей чи працівників садочку та школи за допомогою до лікарів не звертався. Два десятки мисливських хортових собак сьогодні братимуть участь у випробуваннях на мисливській якості. Це перші на Хмельниччині випробування, на які подали заявки мисливці з Одеси, Києва, Рівного, Тернополя, Львова, Чернівців та Івано-Франківська, повідомляє організатор змагань Петро Войталюк. За його словами, хорти полюватимуть на хутряного звіра, лисиць та зайців. Випробування розпочинаються сьогодні о 8-й годині та триватимуть 2 дні. Кореспонденти Суспільного планують працювати на місці подробно. Ловів ви дізнаєтесь в наших випусках новин о 17, 19 та 20.30. До 22 листопада з 9 до 17 години буде відсутнє електропостачання на деяких вулицях обласного центру. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Вінницька, Профспілкова, Амосова, Гонте, Стельмаха, Трудовій 1 та у провулках Амосова та Стельмаха. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням реконструкції повітряної лінії. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!